Доброго дня. Скажіть, стежите за ситуацією в Лаврі, чи ви до храму прийшли? Стежимо. Стежимо. Сьогодні в печерах молилися, от дитячий хор, от підійдіть, співає. Молилися, всю літургію співав дитячий хор. Як ви думаєте, чому зараз представники УПЦ ігнорують розірвання контракту з ними? Тому що він безпідставний. По-перше, це порушення закону нашого, тому що під час війни ніякі контракти, ніякі договори не можуть розриватися, це беззаконня. І тому ніякої перспективи це розірвання немає. Хіба що держава визнає, що вона не визнає власних законів. От, це вже проблема буде. Тому що якщо не виконує держава своїх зобов'язань, чого повинні громадяни свої зобов'язання виконувати? Погоджуєтеся, що ОПЦ структура афілійована з Російською православною церквою? Вона афілійована з Християнською церквою світу, із Єрусалимською, Антіохійською, з Румунською, з Болгарською, з Польською, з Чехословацькою, Албанською. 15 церквів. І зі всіми у нас є молитовне і духовне єднання. Який вона зараз має статус, враховуючи те, що від зв'язків з російським патріархом відмежовується ОПЦ? Ми не відмежовуємося. Я сказав, у нас є духовний зв'язок зі всіми православними церквами світу. Ні від жодної церкви не відмежовуємося. Сам Єпіфаній поминає патріарха Кирила на літургії. І він цього не заперечує. Не поминає. Поминає. Є відео. Поминає, є відео, ви можете це перевірити. Тому що якщо він не буде поминати, то його Варфоломій сану позбавить. А чому тоді після собору, собору у травні 22-го року, сказали, що деякі церкви можуть не поминати Кирила, церкви УПЦ? Чому тому, тоді? Що достатньо, що єпіскоп поминає свого митрополита, а митрополит поминає предстоятелів помісних церков, цим забезпечується єдність Христової церкви. От. Предстоятель поминає всіх предстоятелів. Єпіскоп поминає свого митрополита, віруючи, знаходячись на службі, знаходяться в єдності зі всім православним християнським світом. Навіть з російським? Навіть з російським, тому що Бог створив в тому числі і росіян, і за них теж на Христі умер і кров пролив. От. Ми в єдності, ми християни. Ненависть – це від сатани. Ми не належимо до сатани. Ми належимо до Христа, який є любов. Церква Христова єдина по світі. Приватизувати, націоналізувати, одержавити церкву ви не можете. Церква вселенська, всесвітня. Незважаючи на національність, на громадянство, на расу. Христа нема. Рай не є відкритий для якоїсь одної раси, національності. Рай відкритий для всіх. І Христос відкритий для всіх. А для ворогів пекло, для росіян? У нас вороги тільки безплотні, біси, духи безплотні. У нас нема плотських ворогів. Тобто Росію ви не вважаєте ворогом? От якщо брати не церковне життя, а загалом Росію? Як і в нас, так і по всьому світі є люди, які чинять нам шкоду. Але вони є всього лише знаряддя в руках сатани. Тому ми вороги сатани, тому що ми християни. А нема жодного народу, не може бути якийсь народ поганим, чи кращим, чи вибраним над іншими. Всі народи Богом створені однаково. Всі від Адама і Єви походять. Як вас звати? Дякую за ваше. Владислав. Дякую, почули.